Благодійні обіди у Рівному щонеділі пригощають їжу тих, хто цього потребує. Волонтери почали свою справу рівно рік тому і далі продовжують. Годують просто небо, безхатьків, пенсіонерів і всіх, хто цього потребує. Охочих поїсти щораз більше. Цього разу, крім гарячих страв, був ще й торт. Анастасія Ковальчук продовжить. Все почалося на цьому ж місці рівно рік тому. Волонтери вперше винесли гарячий чай та бутерброди, аби в морозну погоду допомогти тим, хто цього потребує. Далі людей побільшало. Щонеділі пані Світлана разом з командою «Турбинки добра» годувала безхатьків, пенсіонерів, людей з інвалідністю та всіх охочих. Дуже класно, молодці. От. Дай Бог таких, щоб люди були. От. Вкусно готують отакво. От. Щастя, здоров'я. І з Новим годом, з наступаючим Водохреща. Багата людина за кусок хліба вдавиться, за гривня, а проста людина, така як Свєта, нагодує, одягне, піддержує. Таких, як Свєта, знайти треба. Катерина не просто приходить пообідати, а ще й допомагає волонтерам. Тут вона із чоловіком. Сюди приходимо, тут добрі люди от готовлять. От на відміну від влади, яка чим допомогла таким людям, як тут. Коли був день прапора, то оцю металеву трубу і прапор 2 мільйони гривень, так? На Новий рік штучна ялинка 3 мільйони гривень. А сюди хоч копійку дала влада оцим людям. Оцим людям допомагають волонтери, небайдужі, які купують продукти. Ми стараємося приготувати більше, краще хай більше буде, чим залишиться, чим не хватить. Але бачите, кількість людей тут теж воно коливається від 50 і вище. В ту неділю в нас було більше 70 людей. Але вистачило, слава Богу. Якщо харчі залишаються, безхатькам дають добавку, а їх тут чимало. Хотілося б зробити святковий обід. Це у нас картошка товчена і котлети курячі. А ще салат, солодощі, фрукти та гарячий чай. З нагоди річниці підготували і святковий торт. До слова, таку різноманітну їжу приносять щоразу, а її приготуванням займається ціла команда «Турбинки добра». Вже в нас така команда – я, Іринка, Ваня, Саша – чоловік мій, внучка моя Іринка, Ванін син Данило з Іринкою. Син мій. І отак ми вже починали кормити. Дома зранку я встаю кожну неділю, пів п'ятого ранку, починаю готувати, щоб на обід було все свіже. І Іринка готовить там чай, солодощі пакує, Надюша – салати, бутерброди. Допомогти може кожен охочий. Щонеділі о 12-й благодійний обід відбувається на мікрорайоні «Пивзавод». Не обов'язково привозити саме продукти, адже тут відбувається і збір теплого одягу та взуття. Долучитися можна і через соціальні мережі. На сторінці «Турбинки добра» волонтери повідомляють список потрібних продуктів. І ось так власними силами збирають все необхідне вже рік. Анастасія Ковальчук, Володимир Захаров. Новини Рівного.